Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні Бринь хоче вам розповісти одну загадочку, а відгадкою до якої буде та пора року, про яку ми сьогодні будемо говорити. Ну що ж, послухайте його уважно. Все у зелені довкола, пасовище, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина сповіщає всіх вона, що прийшла до нас. Так, весна. Вітаю вас, так, це я весна. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї землю убрану весною вранці зустрічає. Це мелодійні рядочки із вірша Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна». А за якими ж ознаками можна пізнати цю пору року? Давайте обговоримо, подумаємо. Погляньте на картинки та складіть коротеньку розповідь про весну та її ознаки. А яка ж вона весна? Давайте доберемо слова ознаки на першу літеру кожного рядочку. Весна. Наприклад, на букву В. Яка може бути весна? Веселкова. На енергійна. Сонячна. Н. Так, не перевершена, а ароматна. Давайте ж пригадаємо прикмети весняні. Давайте пригадаємо назву другого весняного місяця. Так, це квітень. Квітневий день рік годує. Повторимо разом. Квітневий день рік годує. Молодці! Які ще прикмети знаємо про квітень? Квітень – пташиний місяць. Адже всі перелітні птахи повертаються в цей час. Квітень – водою славний, квітами красний. Повторимо разом. Квітень водою славний, а квітами красний. З'являються перші весняні квіти. У квітні ранковий туман на ясну погоду. У квітні ранковий туман на ясну погоду. Лютий багатий снігами, а квітень водою. Лютий багатий снігами, а квітень так, водою. Настав час дізнатися і про птахів, які повертаються із теплих країв. Дітки, давайте разом прослухаємо оповідання «Шпак прилетів» Василя Сухомлинського. Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: «Я вже прилетів, весна настала!» Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілось рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати.
бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим. Горобчиха зітхнула і відповіла: Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря. А тепер пропоную обговорити зміст оповідання за допомогою кубиків Блума. Погляньте, назвіть назву казки. Які птахи є перелітними? Назвіть перелітних і зимуючих птахів. Так, перелітними птахами є шпак, ластівка, журавлі, гуси, зозуля та соловей. А зимуючими пригадайте. Так, сойка, снігур, повзик, синиця, дятел та шишкар. Чому говорять, що птахи весну на крилах приносять? Так, дійсно, перелітні птахи є першими вісниками початку весни. Поясни, що таке шпаківня, навіщо їх люди будують? Так, шпаківня – це виготовлена людьми будиночок для перелітних птахів-шпаків. Це переважно дерев'яний будиночок, який розміщений на жердині з відповідним отвором. Шпаки є комахоїдними птахами, тому вони винищують всіх шкідливих комах. І саме за це їх люблять так садівники. Адже комашки тоді не шкоджать усім квітам, рослинам та деревам, які є на території саду. Пропоную вам пригадати приказки про ранок та про весну. Вже попередньо про весну ми обговорили. А які ж приказки про ранок ви пам'ятаєте? Ранок вечора мудріший. Ранок – ланок. Що ранком не зробиш, то вечором не наздогониш. Придумай, що потрібно робити горобчикові, щоб рано прокидатися. Так, не лінуватися і допомагати іншим. Подумай та поділись, чому, на твою думку, вчиться казка? Чи любиш ти прокидатися рано, чи спати довго, як горобчик? Пам'ятаймо, що праця людину годує, а лінь марнує. Без охоти нема роботи, без труда нема плода. Ось і горобчик любив довго поспати, тому що не любив працювати. Я та Бринь дякуємо діткам за увагу. Ви молодці! Ми пригадали ознаки весни, прикмети, прослухали та опрацювали зміст оповідання «Шпак прилетів». Не будьте таким, як горобчик. Прокидайтесь рано та робіть добрі справи. Не лінуйтеся. Дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.